Ну, баба збанкрутіла і вже тут нема. Прибирають хлопці ці вандерпіцу цю. Працюють. А може переїжджають кудись, я не знаю. А ось там 119-й будинок, там будують, подають цеглу і роблять перекриття. Заливати будуть 7-й поверх перекриття, от там опалубку зробили, я бачу. Ось, а тут вандерпіця збанкрутіла. Розбирають. Ось так. Буде щось друге, мабуть. Біля Львівської вулиці. Каштанова, Львівська, і вже то фундамент був, вже другий. Перший поверх вигнали. Отут біля Seven. Фітнес-центр. Працює. Так, щоб швидко. Ось це з Франсуа. ЖК Львівський. Побили скло. Так воно і є. Зупинці найтепліші. Воду продають вже.